Агресора РФ не обрали до економічної і соціальної ради ООН ЕКОСОР. Названа рада є одним із шести головних органів міжнародної організації. Про це сповістив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба у соцмережі X. За його інформацією, 1 липня відбувся 26-й тур голосування, у якому країна-агресор не обрана до ЕКОСОР. Міністр закордонних справ України зауважив, це голосування ще раз демонструє, що Росія може вдарятися об стіну скільки завгодно разів, але результат залишиться незмінним. Міжнародні злочинці не бажані у міжнародних органах. Дмитро Кулеба наголосив, українська відданість дотриманню цілей і принципів Хартії ООН залишається непохитною. ЕКОСОР – головний орган з координації економічної діяльності ООН. На нього припадає майже 70% бюджетних ресурсів і персоналу ООН. Рада складається з 54 країн-членів, що обираються Генеральною асамблеєю ООН терміном на 3 роки.